Далі будемо говорити про київського екс-суддю Миколу Чауса, якого підозрюють у хабарництві. І він дав інтерв'ю, в якому розповів, у Молдові його викрадали і зав'язаним вивозили до Румунії, де вимагали дати свідчення проти п'ятого президента Петра Порошенка. Про це Чаус розповів у інтерв'ю народному депутату фракції ЄС і колишньому журналісту Володимиру Ар'єву. Відеоінтерв'ю Ар'єв виклав на своєму ютуб-каналі, де саме і коли це інтерв'ю відбулося, невідомо. Чаус жодного разу не називає своїх викрадачів, каже «вони». Вони вже приносили питання на друковані на чистих аркушах паперу, ну, на звичайних білих аркушах. І там було дуже багато питань, до 100 питань. І там треба було під кожним питанням поставити підписи так чи не так. І проти кожного питання стояв плюс чи мінус. І казали, що тільки ти не напишеш там, як написано, де плюс, значить да, де мінус, значить ні. А третій раз вже принесли без знаків і під відео кажуть, зараз ти пам'ятаєш, де там плюс, а де мінус? Ну, кажу, там, де ви ставили, там і був. Ну, ось тепер без плюсом, мінусом, під відео зачитуєш питання, і кажеш, да. Сказали, поки не напишеш, що їхав з Києва на літаку і що був у кабінеті Порошенка і отримав особисто від нього вказівки засудити Корбана, живим з підвалу не вийдеш. У нас є всі підстави стверджувати, що це були українські спецслужби. Точніше, головне управління розвідки Міністерства оборони України, яке на той час очолив друг сім'ї секретарки Зеленського Кирило Буданов. Українські спецслужби зараз працюють не на безпеку держави, а на замовлення проти